Ефективне бережливе споживання енергоресурсів із впровадженням інноваційних технологій. Це головна мета нової стратегії збереження та розвитку відновлюваних джерел енергії на Дніпропетровщині. Проблеми у сфері енергетики планують вирішити до 2035 року. На жаль, як правило, наша нерухомість не осучаслена, не термомодернізована. Ми втрачаємо дуже великі зайві бюджетні кошти на те, щоб забезпечувати енергетикою навіть наших всіх тут власне комунальне майно. Мета презентованої стратегії, що до 2035 року Дніпропетровщина стала цілком енергетично незалежною. А для цього треба вжити кілька важливих заходів. Зокрема, регулярно збирати дані про споживання енергетичних заходів, виділити кошти на альтернативне отримання енергоресурсів та залучити до цього приватний капітал. Тож інформування населення про збереження екології грає не останню роль. Звісно, що нам треба максимально добиватися, досягати якоїсь навіть зміни ментальності, тому це має бути системна робота. І на рівні робочої групи ми навіть погоджували, що це має бути, можливо, окрема програма, націлена на реалізацію цього завдання. Поки що проєкт не розглядається на сесії в облраді, тож у фахівців ще є час на його удосконалення. Громадськість також має право голосу щодо внесення змін до стратегічного плану. Детальніше ознайомитися з проєктом можна на сайті облради.